Привіт! В першому відео ви бачили, що я готую пиріжки, бо в мене там сметанки трішки залишилося. Тісто просто чудове. Я вже раз його перем'яла. Дивіться, аж прилипаю до цього. Чудове тісто. Що в мене в тісті? 600 мл молока, але я майже 50 на 50. Тепла вода і молоко. Два яйця, склянка цукру. Сметани 2 столові ложки, 50 грамів маргарина розтопила, солі чайна ложка, ванільного цукру і борошна 10 кілограм. Дріжджів 40 грамів, пачечка оця. Оце має таке тісто. І столова ложка горілки. Це саме звичайне тісто. Я сьогодні не рецепт роблю, я просто показую, що в мене із Пасхи такі сухофрукти залишилися, я їх розпарила, інжир, курага, родзинки. І яблук нарізала трішки, збризнула їх лимонним соком. Це буде в мене начинка одна, це я зроблю пиріг такий. І, як я вам казала, що сьогодні хочу спробувати готувати начинку цукерки корівка. Я розріжу так на 4 частинки ці цукерки і будуть у мене сьогодні корівчаті пиріжки. І хочу ще раз вам показати, бачите? Дивіться, ви коли-небудь бачили такий колір сірників, сірка? Червоний, зелений, а це я не можу вам передати такий, знаєте, як ото волошковий, саме волошковий. Все. Чому я починаю вже робити спокійно? Тому що у мене це електродуховка, а в хаті у мене газова. Я провірила, вона працює, ну там треба до неї, як кажуть, я вже за неї забула, як там приспособиться, але на всякий ось випадок газова ця плита і духовка повністю заповнена взуттям, яке є літнє, те, що ми не носимо. Але я перевірила, і вона працює, ця духовка. Тому, якщо не стане електрики, буду випікати правильно в газовій духовці. На всякий випадок, якщо вимкнуть електрику, тому що не зрозуміло сьогодні з електрикою, от уже 5 годин є світло. Я вже, знаєте, і так, зараз наше життя підстроїться під годинник електрики. Ну, я можу формувати, я можу, тому що я перевірила, в мене є запасний варіант газова духовка. Тому все нормально. Зараз я нарізаю ці цукерки. Чудове тісто, чудове. Так, зараз відріжу шматочок для низу. Не дуже товсте, щоб було. А це поки що в миску прикрию, щоб ця листя заліз і в ту духовку. Готувати отакі скляні, можна змастити трішки маслом. Тепер розкачую десь сантиметр такий пласт, викладаю форму і з припуском, щоб перекрити борта. Підтягати я буду, тому що воно ж не дає, воно сповзає. Так, сахарочку на дно. Знову таки, не товсто. Такий сам, таку саму кульку, як і ту. Якщо любите, щоб солодше було, можете присипати ще трішки цукру. Розкатую, закриваю цей пиріг. Цю косичку, тобто я не заради тільки краси, а заради того, щоб оце все зліпить разом, щоб він у нас не розійшовся. Дивіться, як гарненько це зробило. Так трішки придавіть, він розійдеться. Зараз він почне підходити. І тепер можете наверху придумати тут якісь прикраси зробіть. Але, чесно кажучи, я дуже люблю прикрашати отакі дріжджові пироги. У мене є отакі насадочки, це мені донька колись дарувала, такі листочки різного розміру. Дуже швидко це все робиться, отак я його оформила. Нехай він підходить, змащуємо його жовточком із молочком. І після того, як підійде, і відправляємо в духовку. Це в нас закритий пиріг, зараз я зроблю такий самий, але не знаю, якщо знайду форму. Знайду, можна відкрити, тобто начинку повинно бути видно. Ось вам відкритий пиріг, так я його приготувала. І цей вже, дивіться, як підійшов, дуже добре. Зараз уже можна змащувати його жовточок і 1 столова ложка молока. Або ціле яйце і 1 столова ложка молока. І добре змащуємо. А цей підходить. Так, ну що, тепер зробимо ж із корівкою, як кажуть. За чого все починалося, а пирогів вийшло не знаю скільки. Тут уже зліплюйте, як хочете. Просто викладаєте, як хочу.
зробити. У мене є, а то я купила ось расчоску, ще ні разу не використовувала її. Тісто в мене тут он, розкатане, бачите? Це я залишила шматочок, думаю, начинки не хватить, то я розкатаю, корицею присиплю, як рулетик зроблю. Тому оставила так. Знаєте, я сьогодні печу пиріжки, ніколи в житті такого не було. Я роблю і молю Господа, Господі, будь ласка, дай хоч, щоб той дядько не натиснув на кнопку, щоб у нас вимкнули світло. Я не знаю, я просто, тому що я вже ж посадила в піч, вже один у мене майже готовий нижній, другий відкритий засунула туди в духовку. Хочеться, щоб все спекти, щоб все вийшло. Я думаю, що Господь мені допоможе. Дивіться, які з цим вийшли. Гарні. Трішки тіста залишилося, не знаю, що з ним зробити. Тут змащую теж їх яйцем. Чи зробити ще два пиріжки, хай зліплюються. Можливо, в цей ряд ставлю. Ну, подивлюся. Перший готовий дістаю. Дивіться, який красавончик. Все, тепер накриваю серветочкою і нехай він охолоджується. Цей кусок, куди той шматочок тіста? Я вам вирізала такі зейхера та поклала зверху, нехай будуть. Ну ти ж не викинеш. Ви отак не робіть. У мене просто немає більше, як кажуть, ви бачите, як я готую, 5 см пиріжок від пиріжка, тоді він буде такий. А так вони в мене будуть такі злипші, як у бабусі. Але сьогодні така ситуація. Наступний готовий дістаю. Дивіться, яка краса. І відправляю вже пиріжки. І те зараз накрию. Дивіться, все ціленьке, ніде нічого не потекло. Це чорнослив. А так все гарно. Подивіться, яка краса вийшла. Я ж кажу, що як не... Ось одна курівка трішки потекла. Тут ніде не потекло. Ну, зліпилися тут трішки. Вони так рогалями стали. Ну, гарно, все гарно. Цей вже я дістала. Дивіться, який. Нічого ніде не прихватилося. Вже він у мене на тарілці. Це ще поки що у цій вазі. Ці ще зараз прикрию. І можу видихнути. Господі, спасіба, дякую велике. Дивіться. І не буде. А зараз зайшла в інтернет і почитала, що сьогодні до 4 часов буде світло, а з 4 аж до ночі не буде. Може, там якісь випробування. Ну чому Алла не зайшла раніше, а? Подивіться на мене. Я ще ніколи так не готувала. Господі. І що я скажу одне? Що коли... Не старайся, старайся показати, як ти вмієш робити. А отак, швидко, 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 бо дивлюся на час, швидко і на холодильник, бо має там вже ж, як горить, значить світло є. І сьогодні такі гарні пиріжки, що тісто, що форма, що нічого не підгоріло. І все встигло. Так що, як остинуть, наріжу, і ми з вами будемо сьогодні куштувати в честь свята. Хто коли, хто Петра і Павла сьогодні 12-го, ми вже відмічали Петра і Павла, а сьогодні пиріжками. Так що, сьогодні у нас святкові пиріжки, корівка електрична, але слава Богу, Господі, спасіба, дякую, що все вийшло так, як я хотіла. І, мабуть, кілограм точно скинула, ви бачите, яка я мокра. Ну, це вже не страшно, це вже такі дрібниці. Чекаємо, зараз я накриваю. А оце, що бачите, сюди поставила, так ще так і гарно дивиться, правда, у ці нарізані. І нехай вони тут у нас, ой, доходять. Обов'язково накривайте. Що, мої любі, дивіться, скільки ми з вами пиріжків наробили. Ну, і цей. Мама піде сьогодні до своїх подруг в гості, візьме. Ну, тут розріжемо, добре, один розріжемо. Начинка буде там отака. Давайте візьмемо один. Дивіться, які вони гарні. Один тільки потік. Диви, яке тісто тут де відривається. Диви. Красота. Оце ось трішки потік, корівка потекла. Давайте його скуштуємо, давайте. Угу. Ну, звичайно, тут тіста багато, ароматне. Соди я ще додаю на цю кількість, десь чайна ложка без гірочки. Дивіться, які пиріжки. Просто класнючі. Дивіться, як прямо кружками тісто. Ну, я за тісто не соромлюсь, тому що тісто дійсно, що б там хто не писав, тісто у мене просто смачніше не буває. Куштуємо. Воно таке, знаєте, стало і не дуже тягуче,
Так густий-густий джем. Ну, смачно. Можливо, навіть можна цілу цукерку завернути. І буде те, що потрібно. Боже, яка краса. Яка смакота. Я ж кажу, отак на швиденьку руку такі пиріжки гарні вийшли. Так, зараз відріжу. Покажу, який це же ж пиріг. Отак розріжу, але на шматки, ой, різати не буду, щоб він не засихав. Тому що в нас є, що їсти. Дивіться, краса. Можна більше цукру сюди додати, можна більше яблук додати. Робила так тонесенько тісто, а воно все одно, бачите, яке вийшло. Але смакота. Можна сюди маку додати, буде дуже смачно. Так що, отакі пиріжки. Ви бачили, що я на поготові і газову духовку приготувала, але все вийшло так, як вийшло. Добре вийшло. Пригощайтеся, будь ласка. І гарного вам настрою, спокійних ночей і миру нам всім. Тоді будемо робити пиріжки, будемо пригощати всіх. І зараз, якщо зайві, пригощайте своїх друзів, своїх знайомих, сусідів. Тому що зараз такий час, що якось цурається один одного. Пригощайте. А вас я пригощаю. Будь ласка, пригощайтеся.